Всім добре відомо і багато говорять енергетики про те, що в нас суттєві пошкодження генеруючих потужностей. У нас просто не вистачає електростанцій для того, щоб виробляти достатньо електроенергії. І вже понад два тижні регулярно, практично кожного дня, обмежується промисловість, обмежується бізнес з точки зору постачання електроенергії. А вчора, через те, що значно зросле споживання і не було можливості залучити достатню кількість електрики з Європи, відповідно, довелося обмежувати і приватних споживачів. Але в цьому немає нічого там катастрофічно масового і критичного. Тобто треба звикати до того, що це буде нормальна ситуація протягом наступних, ну, я думаю, що 1,5-2 роки ми точно будемо жити з обмеженнями споживачів в доволі такому, знаєте, нормальному життєвому форматі. Ну, мені здається, що тут доволі зрозуміло, що передбачити Святим Духом споживання часом не вдається, і якщо попередні дні споживання було на нижчому рівні і була можливість перекрити це споживання з інших джерел, там за допомогою аварійної допомоги з Європи, іншими інструментами, то якраз вчора це вже було неможливо, споживання зросло занадто сильно. Але одночасно мені здається, що там кожного дня я бачу попередження про те, що обов'язково відключення будуть. Інша справа, що треба розуміти, передбачити, якщо там у вас саме з 19 до 20, ні. Такі попередження, на жаль, зробити неможливо. Є певні ліміти, які доводяться до обласних розподільчих компаній, і вони вже працюють з тим, як відключати ті чи інші категорії споживачів відповідно до тих лімітів електроенергії, які їм доступні. Тому, ну, на жаль, але там завчасно по всій країні розповсюдити інформацію, що от в такі-то години такі-то споживачі не будуть мати доступу до електрики, це неможливо. І максимум, я думаю, що можливо робить наш національний оператор компанії «Укренерго», вони всіх попереджають, що от в такому-то проміжку часу, скажімо, там сьогодні, наскільки я пам'ятаю, з 7 до 9 ранку і потім з 18 до 22 вечора є ризики, що певні категорії споживачів будуть обмежуватись. І тут треба кожному просто думати, чи він знизить своє споживання і таким чином допоможе всім разом не відключатися або відключати меншу кількість споживачів, або, ну, теж буде в якийсь момент відключений для того, щоб збалансувати енергосистему. З точністю до там 30 хвилин година неможливо. Але інформація про періоди часу, коли ці відключення можливі, вона є. Є чат-бот «Укренерго», є сайт «Укренерго», і там вся ця інформація розміщується. А далі вже обласні розподільчі компанії на свій власний розсуд відключають споживачів в регіонах, де працюють. І в багатьох з них так само є системи інформування. Я сподіваюся, що скоро вже буде у всіх, але в багатьох з них вже є система інформування споживачів, яка попереджує, що от в такі-то години дуже ймовірно відключення таких-то споживачів. Але за цим треба дійсно слідкувати і тоді розуміти, які є ризики, коли може не бути електрики. Ну, наразі я не бачу для цього серйозних підстав. Дефіцит електроенергії в нас є, але він здебільшого спрацьовує, так би мовити, в пікові години, тобто в ранкові години пікового споживання і в вечірні години, коли найбільше споживають люди. І, відповідно, це не є графік постачання, це є графік відключень, обмежень споживачів. Я не бачу жодних підстав, щоб ситуація дійшла до такої, коли ми будемо оголошувати, що от в такий час ми будемо включати. Ні. Я наразі не думаю, що так буде. Можна абсолютно точно сказати, що в липні-серпні обмеження будуть частіше, тому що там зійдуться два параметри. Один параметр – це охолодження, кондиціонування, і це стосується не тільки людей, а й там торгових центрів, бізнесів, температурних режимів великої кількості підприємств, де потрібне охолодження, і зростає споживання відповідно. А одночасно в цей час мають пройти ремонти і атомної енергетики, і, ну,
в тепловій зараз вони тривають цілодобово і 24 на 7, що називається. Але атомна енергетика так само потребує профілактичних ремонтів, і вони будуть саме в липні і серпні найбільше реалізовані. Тому ну, липень і серпень будуть доволі складними. Потім, я думаю, восени буде більш комфортно, а до зими, ну, давайте доживемо, тому що тут змагання таке. Московити нам руйнують, ми відновлюємо. Одночасно приїжджає додаткове ППО, руйнування зменшується. Тому ну, я сподіваюся, що ми в цьому змаганні будемо все-таки лідирувати і відповідно до зими приготуємось так, щоб щонайменш серйозних проблем не виникало. Ну, тут доволі зрозуміло, в них був певний сценарій атак, який вони реалізовували в жовтні, листопаді, грудні минулого року. Він їм не давав успіху, тому вони витратили більш як 2 місяці на те, щоб переорієнтуватись, виробити нову стратегію ударів, сконцентрувати необхідні для них сили. Одночасно в нас вичерпалося значною мірою ППО через затримку з Заходу, і відповідно ми не мали достатньої кількості протиповітряної оборони фізично для того, щоб протистояти цим масованим атакам в кінці березня. І в результаті сталося те, що сталося. Себто вони змінили стратегію, ми були обмежені в ППО, і частина нашої генерації через це, велика частина, на жаль, теплової генерації, частина великої гідрогенерації зараз недоступні для роботи. Ну, дивіться, я вам не скажу, скільки відсотків відновлюють, але повірте, що все, що можна відновити, там іде робота зараз, і шукаємо шляхи і закупки обладнання якомога швидшого і якомога ефективніших ремонтних робіт. Це триває постійно. Публічно було неодноразово заявлено Міністерством енергетики, що ми втратили близько 8 гігаватт потужності. І це, треба сказати, дуже-дуже відчутна доля. Тобто ми втратили майже 80% теплової генерації і ми втратили майже 50% великої гідрогенерації. Це для нас дуже боляче. Ну, дивіться, я взагалі вживанню журналістами слова блекаута дуже погано розумію, тому що навіть планове відключення в нас чомусь називають блекаутом. Блекаут – це каскадна аварія системи, коли вся система, енергетична система країни вимикається повністю. А жодних підстав говорити про блекаут я не бачу.